Гарантоване працевлаштування, гідний соцпакет, практика на натівських кораблях та навчання за кордоном – це далеко не весь список перспектив, які відкриваються перед вступниками військових вишів. Про особливості вступної кампанії 2020 у студії відкритого розкаже офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Вітаємо вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, які переваги навчання військових вишів є зараз? Сама важлива перевага і перша – це безкоштовне навчання. У нас во всіх вузах, на всіх факультетах і за всіма напрямками тільки безкоштовне навчання. Також, звичайно, що дуже цікаво те, що всі випускники отримують по закінченню два диплома – цивільний і військовий, а також звання офіцера. І всі 100% будуть працевлаштовані в подальшому. Чи є у курсантів військових вишів можливість проходити практику в інших країнах? Так, звичайно. Якщо курсант нормально навчається, в нього є бажання вивчати іноземні мови, англійську, французьку і інші, він може проходити практику або навчатись навіть по обміну в інших академіях військових інших країн світу. Це і Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Польща, Румунія, Німеччина. Якщо це сухопутні війська, якщо взяти більш морську компоненту, то зрозуміло, що наші моряки можуть проходити практику і проходять практику на різних кораблях країн НАТО. Для них це дуже великий досвід, а також вони під час цього проходження практики отримують кошти вже за натовськими стандартами. А які особливості проходження цьогорічних вступних випробувань? Вступні випробування цьогоріч будуть поетапні. Уже не буде такого, як раніше, що всіх кандидатів в один час, в один день зібрали в академії і приймають у них заліки і іспити. Зараз ці всі дні розбиті. Тобто академії по областям України розбили ці дні. Кожна область привозить своїх кандидатів в окремий день і з цим самим не буде скупчення. Також всі кандидати уже за раніше, вони зробили всі тести COVID. І, звичайно, що масочний режим, ну і також всі інші норми, які визначені державою, зберігаються. А які умови вступу і чи є якісь обмеження за віком? За віком є обмеження. Юнаки можуть вступати з 17 років до 30, юнаки та дівчата. Зрозуміло, що стосується обмежень, це можна підкреслити здоров'я, 100% повинно бути нормальним. Також вони здають фізичні різні нормативи вже по вступу там в академії. А наразі в абітурієнтів завершилася основна сесія ЗНО. Який прохідний бал до військових вишів? Це дуже гарне питання, дякую. Всі цивільні вузи, от я зараз хочу привести паралель, в цивільні вузи мінімум 125 балів, щоб вступити, а в військовий вуз можна 100 балів набрали, і, будь ласка, ми вас запрошуємо до вступних уже іспитів в вищих військових навчальних закладах, допускається. А якщо говорити про гендерну рівність, то наскільки популярні військові спеціальності серед дівчат та який відсоток порівняно з хлопцями навчається у військових вишах? Зараз от ми проводимо також аналогію, ми бачимо, що приблизно 30% із поступаючих – це дівчата. Дівчата, якщо раніше вибирали більш такі спеціальності, більш прості – психологія, можливо, там культурологія, ну і такі інші більш спокійні спеціальності, то в цьому році ми бачимо також дівчатка вибирають і управління діями підрозділів, механізованих військ, розвідувальних підрозділів. Тобто дуже цікаво, дівчата хочуть бути на рівні з хлопцями і ми бачимо зміни в кращий бік в цьому році. А які військові спеціальності популярні? Самі популярні спеціальності у молоді, у хлопців, зрозуміло, що більш активні. Там десантно-штурмові підрозділи, військова розвідка. Зараз дуже багато нових факультетів відкрито, кіберрозвідки, радіотехнічної розвідки. І тому от хлопці зазвичай йдуть на ці факультети. Також дуже багато факультетів управління діями різних видів військ. Це і танкові, піхотні, механізовані війська, артилерія, ну і такі інші. А де ж розташовані такі навчальні заклади і які документи треба підготувати тим, хто в майбутньому бачить себе військовослужбовцем? Заклади розташовані по всій Україні, в великих містах. Це і місто Харків, Київ, Львів, Одеса, Житомир. Навіть у нас в Дніпрі є кафедра військової підготовки, де навчають курсантів за системою чотирирічною.
Що стосується того, що потрібно їм для того, щоб вступити. Система трішечки складніша щодо вступу, не така, як в цивільні вузи. Тут юнаки і взагалі молодь повинні зараніше пройти медичну комісію в районних центрах комплектування. Вони повинні пройти професійно-психологічний відбір. Вони повинні бути і фізично, і морально настроєні, і підковані. Також, звісно, що і освіта, здати ЗНО нормально. І, ну, і зрозуміло, що якщо вони бажають, то в них все вийде. А якщо звернути увагу на військові коледжі, то ми знаємо, що туди не потрібно навіть ЗНО. Тобто вони можуть по вступним іспитам уже на місці в вузі вступати. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякуємо. Сьогодні у студії відкритого говорили про особливості вступу до військових вишів. Деталі розкривав офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга.